Румунія не використовуватиме газопровід «Південний потік» для експортних поставок власного природного газу. Про це заявив президент Румунії Траян Бесєску за підсумками саміту ЄС в Брюсселі. Він, зокрема, зазначив, що після початку експлуатації нових газових родовищ у Чорному морі Румунія зможе експортувати газ з одною єдиною умовою. Жоден кубометр румунського газу не буде поставлятися на експорт через газопровід «Південний потік», який буде прокладений по території Болгарії. Весь експорт румунського газу здійснюватиметься через румунську компанію «Трансгаз», наголосив Бесєску. За його словами, у Румунії наразі немає проблем із забезпеченням енергетичними ресурсами побутових та промислових споживачів, адже близько 80% потреб в газі країна забезпечує за рахунок власних ресурсів. Відсутні обсяги палива імпортуються з Росії.